Напередодні Дня Конституції у Дніпрі влаштували святкові флешмоби. З самого ранку в Університеті внутрішніх справ 300 курсантів просто в університетському дворі розгорнули 5-метровий прапор і заспівали Державний гімн України. Сьогоднішній захід присвячений Дню Конституції України. Цей день дуже символічний для нас, українців, так як 22 роки тому Україна прийняла найголовніший закон – це Конституцію. Тому сьогоднішній захід він підносить патріотичний дух та дух єдності. А вже в обідню пору державний гімн зазвучав у великому торговельному центрі. Зібралося близько 30 бажаючих, які і почали співати гімн. До них одразу приєдналися випадкові перехожі. Заспівали спочатку акапельно, а потім мелодію підхопив духовий оркестр. Мета флешмобу – нагадати містянам про 20-ту статтю Конституції, в якій затверджені державні символи України, серед яких є і гімн. Його можна співати будь-де – в маршрутках, вдома, в торгівельному центрі. Тому ми вирішили провести цей флешмоб саме в людному місці, заспівати його разом з музикантами, які відгукнулися на цю пропозицію, на цей флешмоб. І, власне кажучи, сьогодні ми тут зібралися.